гітарний ґрунт. І сьогодні ми будемо розбирати свій варіант пісні Сергія Бабкіна «Де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадую». Фатіас мінор. Шукав дивні квіти, з кожним наступним кроком рахував роки. Твоїми ногами заходить занедбані храми. На-на-на-на-нами, не-би-на-ни-на-ди-ди. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе не радує. За собою йдеш вночі крізь світ, де би я, де би я, де би я. Ну і для того, щоб заграти мою версію всіх каверах в Ютубі і кругом, де я шукав акорди до цієї пісні, я покажу свій варіант. Перший акорд беремо фа дієс мінор. І тут беремо ля мажор на баре, на п'ятому дубі. Потім беремо такий акорд, складається він. Чотирьох нот, щоб значить ре, сі, що це буде? Фа дієс і па соль дієс. Ре, сі, фа дієс, соль дієс. Дальше роздаємо акорд такий, ой, ля, тут ще чотири акорди, ля, чотири ноти. Ля, фа, сі і ре. І останній акорд у нас або ре дієс мажор, або до, ну, до дієс мажор. Все. Так само, не забуваємо підписуватись, ставити.